подолати бар'єри. Івано-Франківськ стає більш доступним для людей з інвалідністю та маломобільних груп. В цьому переконують місцеві чиновники. Після поїздки середмісця на інвалідних візках вони активно взялися за реконструкцію вуличної інфраструктури з урахуванням потреб візочників. Ми хочемо взяти за правило і переоблаштувати наявну вже інфраструктуру і всіх нових проєктах, облаштовувати пониження на пішохідних переходах, облаштовувати пандуси, також облаштовувати підняті пішохідні переходи в тих місцях, де це потрібно, робити острівці безпеки, тобто робимо безбар'єрне середовище. Наразі комунальники здійснюють благоустрій пішохідного переходу на перетині вулиць Василянок-Галицька. Зокрема, понижено тротуар до рівня автомагістралі. Це дозволить маломобільним групам безперешкодно перетинати вулицю. На таку реконструкцію дорожньої інфраструктури виділено 1 мільйон гривень з міського бюджету. Вважаю, що доступність в нашому місті – це є дуже важливо, зважаючи на те, що, на жаль, інвалідів збільшується, тільки в місті Франківську 38 інвалідів – учасників бойових дій. Тобто хлопці, які повернулися зі фронту, тому маємо зробити наше місто комфорт. Виконання даних робіт контролюють безпосередні візочники. Кажуть, міська влада вперше за багато років прислухалася до людей з особливими потребами. Відтак обіцяють не спускати ока з підрядників, аби довгоочікуваний мільйон був сповна освоєним за призначенням. Але ми в свою чергу будемо його контролювати, тобто видатки. Скільки коштує обладнати один переход, скажімо так, пішохідний, які витрати йдуть там на робочу силу, там скільки мішок цементу коштує, скільки ця робота коштує взагалі. Тобто ми розуміємо, що є різні перехрестки і так далі, пішохідні, але ми в свою чергу обіцяємо, що будемо контролювати. В розробці комунального департаменту понад 500 об'єктів. Місцеві візочники, в свою чергу, вносять власні корективи у планові роботи. Януш казав, щоб цей міст включили, і там і церква є, звідки всі спрощі в Івано-Франківську спочинаються. Ну і там міст, там же ж туди йдуть, це до церкви не тільки здорові люди, там і з людей, це на візках і на костилях багато, не говоря, коли починається проща, там взагалі це дуже багато людей на візках. Ну а міст недоступний взагалі ні з того боку, ні з того боку. Плануємо все-таки при перегляді бюджету передбачити кошти, в тому числі на міст на незалежність. Окрім того, в соціальних закладах міста відбувається реконструкція громадських вбиралень для людей з інвалідністю, а також облаштування пандусів у житлових будинках. Мері анонсують наступну закупівлю 500 сучасних тролейбусів, пристосованих для візочників. Вони вирушать на маршрути наступного року. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.